Я нагадаю, за Петра Порошенка, за даними екзит-полу, проголосувало понад 25% виборців, а от лідер перегонів Володимир Зеленський, у нього понад 73% підтримки виборців. Нині вже почався підрахунок голосів. Як все триває, запитаємо в Олексія Сімакова. Він наживо з нами з Центральної виборчої комісії. Олексія, вітаю ще раз. Які є свіжі дані з Центру виборчкому? Хто як активно голосував і де по регіонах? Ще раз вітаю студію. Ну, інформація про активність українських виборців постійно оновлюється і уточнюється. Наразі дані є неповними. Щойно з'явилася свіжа інформація на ресурсі Центральної виборчої комісії. І от згідно з нею, лише з 52 територіальних виборчих округів надійшли відомості до ЦВК. Загалом таких виборчих територіальних округів 199. І от згідно з цією інформацією, явка станом на 8 годину становить 61,68%. І от що характерно, що в тих регіонах, де в день голосували погано, так собі, а це Львівська, приміром, область, явка суттєво вирісла. Порівняйте, 40% було станом на 3 годину, і от зараз явка становить у Львівській області понад 67%. Так само в Тернопільській області проголосувало станом на 3 годину 40%, а зараз понад 62%. А от Чернівецькій області, яка взагалі пасла задніх, там станом на день явка навіть не досягла 35%, зараз становить майже 53%. Ну і у столиці, згідно з свіжими даними, явка становить 65,7%. Ну, я сподіваюся, що дещо пізніше інформація на сайті ЦВК знову оновиться, і я зможу вам пізніше розказати більш повну інформацію про активність виборців станом на 20-ту годину, коли зачинилися дільниці по всій країні. Студія. Дякую, Олексію. Олексій Сімаков з Центральної виборчої комісії, де розпочався підрахунок голосів, і ми обов'язково матимемо з ними ще раз живий зв'язок, аби уточнити останні дані.